Вітаю, я Ірина Баглай, і сьогодні наша гостя Ольга Решетилова, правозахисниця, співзасновниця та координаторка медійної ініціативи «За права людини». Наступні чверть години ми говоритимемо про воєнні злочини, які Росія коїть в Україні, про бої громадських активістів на іншому фронті, на юридичному. Олю, вітаю. Привіт. Воєнні злочини. Оцей воєнні. Вбивство людини – і коли це вбивство вже стає воєнним злочином? Де ці критерії? Насправді маркери? Все це регулюється Женевськими конвенціями, і міжнародне гуманітарне право написано кров'ю, я би так сказала, і досвідом людства після двох світових воєн. Дуже важливо розуміти, МГП, міжнародне гуманітарне право, не забороняє війни як такі. МГП регулює їх ведення. І не дозволяє порушень, скажімо, грубих порушень проти цивільного населення, умисного обстрілу цивільних об'єктів, якщо немає на те підстав, якщо там не знаходяться військові або військова техніка, не дозволяє мародерства, вбивства цивільних, свавільні затримання, катування, дозволяє утримання полонених. І тут теж для нас надзвичайно складна історія про тій кількості українських військовополонених, яких зараз утримує Росія. Треба комунікувати з суспільством, що згідно з міжнародним гуманітарним правом вони можуть всі утримуватися Росією до закінчення збройного конфлікту, до закінчення війни. І це лише політична воля обох сторін, обміни і звільнення чи взаємні звільнення військовополоненими. Ось тому військовополонені можуть утримуватися, але є певні умови, в яких вони мають утримуватися. Це спеціальні табори, де вони мають чекати закінчення або політичних домовленостей. І, звичайно, ні в якому разі не допускається катування військовополонених. І тут Росія теж порушує норми міжнародного гуманітарного права, тому що ми, як громадська організація, яка займається захистом прав військовослужбовців, зараз опитуємо багатьох звільнених з російського полону військових, і в більшості випадків, абсолютній більшості випадків, вони говорять про те, що вони піддавалися катуванням. Крім того, Росія в своїй манері перекручує абсолютно все, що може перекрутити, і дуже часто цивільних, яких вона викрадає на окупованих територіях, українських громадян, представляє як комбатантів, тобто як тих, як військовополонених. Ми знаємо про сотні людей, які були вивезені чи через територію Білорусі, чи відразу на територію Росії, в місця утримування, в тюрми і СІЗО Білгородської, Курської області. Навіть знаємо, що в Таганрозі під громадян України звільнили цілу колонію. Там утримується величезна кількість українських громадян. І Росія їх вносить в списки військовополонених. Тобто порушує, тим самим вчиняє злочини проти людяності, тому що це насильницькі зникнення і свавільні затримання. І потім, наприклад, яким чином вони це повідомляють, що це представляють цих людей комбатантами. Наприклад, людей, про яких ми точно знаємо, бо ми дослідили ці обставини, що вони цивільні і жодним чином не пов'язані зі Збройними силами чи іншими воєнізованими формуваннями, Росія перевдягає форму Збройних сил України і виставляє там через свої ці підконтрольні телеграм-канали, виставляє фотографії цієї людини в формі Збройних сил на телеграм-канали. Або пише, що ця людина була затримана зі зброєю в руках. Але навіть ці випадки для нас є дуже корисними, тому що принаймні ми знаємо, що ця людина жива і вона десь там утримується. Або ті самі фільтраційні табори. От ми буквально зараз провели велике розслідування, визначили місця, де росіяни організували ці фільтраційні табори на окупованих територіях в Луганській, в Донецькій області. І провели, тобто проаналізували етапи, які проходять люди під час фільтрації, а фільтрації вони піддають там практично все населення. І це є не лише перевіркою, там, скажімо, на лояльність до окупаційної влади місцевого населення, а ще й спосіб терору. Таким чином Росія залякує місцеве населення і тримає всіх у страху. Наприклад, в СІЗО номер 2 Брянська знаходиться щонайменше 540 громадян України. Це з останнього, що ми знали. Жінки, чоловіки? Чоловіки. Для жінок окремі колонії, наприклад, в Таганрозі. Буквально сьогодні ми говорили з одним з наших потерпілих, який 3 місяці провів у полоні після фільтрації. Він був волонтером, який намагався вивезти цивільних з Маріуполя, казав, що особливе відношення до поліцейських, наприклад, тому що та окупаційна влада розраховує на співпрацю з поліцейськими і їх через це тримають окремо.
і до них застосовують різні методи впливу, кнутом і пряником, так сказати. Від них у усіх вимагають підписання згоди на співпрацю. А військовополонені і цивільні заручники, проукраїнські, наприклад, активісти, чи просто люди з проукраїнською позицією, чи просто звичайні люди, яких вони можуть запідозрити якісь діяльності на користь України, вони просто утримують всіх разом в нелюдських умовах, без елементарних засобів гігієни, там дуже часто немає води, в попередні місяці в холоді, без обігріву, просто на сирій землі люди сплять там, в одному бараці може бути до 200 людей. Тобто, я так розумію, для нас дуже важливо збирати докази. Так. Але більш важливо, як збирати докази. У нас є досвід навіть опитування з окупованих територій. Наприклад, ми контактували з прокуроркою Юлією Малашич з людьми на окупованих територіях, і вона проводила онлайн-опитування. І це все надзвичайно допомагало. Наприклад, якщо ми говоримо по Міжнародному кримінальному суду, то вони в опитуваннях свідків послуговуються так званим протоколом Берклі. Це спеціально створений протокол, де дуже чітко вказано, що потрібно фіксувати. Так? Якщо це якісь відео чи фото доказ, то там обов'язково повинні бути збережені метадані, наприклад. Так? Тобто місце, час, де була геолокація, де була зйомка. Для цього є навіть зараз різні додатки на телефони, для того, щоб правильно фіксувати, наприклад, iWitness або багато інших. І зараз в Україні вони активно впроваджуються. Чому? Тому що, наприклад, з досвіду Сирії, ми знаємо, це те, що відбувалося нещодавно, ми знаємо, що було дуже багато фото-відеодоказів, але більшість з них була визнана неналежними, в тому числі Міжнародним кримінальним судом, власне через те, що не були збережені оці вихідні дані фото-відеозйомки. Що ми чуємо від Росії, навіть от один з останніх обстрілів по Одесі, по порту? Спочатку вони заперечували, що це їхні ракети, потім вони сказали, там були військові об'єкти. От завжди ми чуємо потім, це був центр керування, це був військовий об'єкт. Вони ж не просто так це роблять, я так розумію. Абсолютно, так. Це робиться... Як це впливає потім на судовий процес? Тому що якщо буде доведено, що там справді знаходився якийсь військовий об'єкт, це не буде воєнним злочином. Тобто навіть в Маріуполі, драмтеатр? Через те вони і казали, що там нібито були азовці у пологовому будинку, якщо не помиляюсь. Вони відразу після того скинули бомбу, вони казали, що там знаходилися азовці. Ми опитали багатьох свідків і жертв. У нас немає даних про те, що там були військові українські. Так само ми знаємо про захоплення лікарні, іншої лікарні, інтенсивної терапії в Маріуполі. Це вже після пологу, куди постраждалих в пологовому будинку, породіль відвезли в ту лікарню. Її захоплювали росіяни. І вони робили те саме, в чому звинувачували українську сторону. Вони окупували лікарню, виставили по периметру свою техніку, загнали туди ще більше цивільних, крім пацієнтів і персоналу, вони ще з навколишніх будинків позаганяли туди людей і вели обстріли з цієї лікарні, очікуючи на відповідь української сторони. І ось це є 100% воєнним злочином, тому що не можна використовувати цивільні об'єкти і прикриватися цивільними як щитом. І, власне кажучи, через те вони так і роблять. Вони намагаються створювати цю викривлену реальність. Все, що роблять самі, у цьому звинувачувати українську сторону. А от доведення. Справа Шишамаріна. Угу. Чи реально вибудувати ланцюжок від от такого собі Шишамаріна, якихось інших рядових. От, наприклад, у нас оператор Сергій Килимник, він в перші дні в Бородянці крупно засняв, ризикуючи життям, він засняв просто обличчя бурятів, які в'їхали в його місто, які обстрілювали, засняв, як танк обстрілював. Да, там видно обличчя. Чи можна вибудувати від цих рядових ланцюжок до Путіна? І довести таким чином, що те, що вони коїли в Бучі, в Ірпені, це не те, що там якийсь рядовий сам собі вирішив гвалтувати і вбивати, а це був наказ російського керівництва. Більше того, я скажу, це є мета розслідування, в тому числі Міжнародного кримінального суду. Тому що Міжнародний кримінальний суд не буде притягати до відповідальності рядових військовослужбовців. Це вже задача нашого національного розслідування. А якраз його задача вибудовувати ось цей ланцюжок відповідальності, там chain of command англійською мовою. По тому, що у нас задокументовано, я можу сказати, що те, що росіяни чинили в північних регіонах, мало системність. Це не були якісь там ексцеси виконавців. І тому
Ось треба розслідувати, власне кажучи, хто віддавав накази, скажімо там, вбивати цивільних або захоплювати. Те, що ми точно дуже добре знаємо, і те, що розслідувала медійна ініціатива за права людини, це вивезення цивільного населення в тюрми Росії. Ми бачимо це в всіх трьох областях: і в Київській, і Сумській, і Чернігівській, де стояли абсолютно різні підрозділи, де були різні командири, і ми знаємо, що дуже часто між ними навіть не було зв'язку. Тому що у росіян з цим проблема у взаємодії, але всі вони знали, що їм треба захоплювати цивільних і вивозити дуже часто через Білорусь, де вже були відповідні табори, де кілька днів цих цивільних людей утримували, а потім вже розподіляли по в'язницях і СІЗО Росії. Вони всі знали, що їх що так треба робити, що їх туди треба вивозити. Значить, хтось це організував, значить, хтось поставив таку задачу. І от, власне, задача і наших правоохоронних органів, і, я сподіваюся, слідчих груп МКС, і комісії ООН з розслідувань, визначити, хто давав ці команди. Дуже цікавий ще момент – це доведення злочину геноциду проти українців. Які складові мають бути, щоб це довести, що це геноцид? І щоб це визнав світ. Умисел на знищення раси, нації, меншини. За якоюсь приналежністю, та? Чи етнічною приналежністю, чи професійною, чи якимось іншим статусом. Оскільки тут і про злочин проти українців за етнічною приналежністю не скажеш, тому що в наших рядах і росіяни, і євреї, і білоруси, і всі-всі можливі національності, які тільки можна. Тобто нас швидше за все знищують як політичну націю, так? Тобто людей, які прагнуть жити вільно від впливу Російської Федерації, від цього руского міра. І це теж надзвичайно тонка грань. Але хто допомагає у доведенні злочину геноциду, так це ті росіяни, які беруть участь у цих пропагандистських історіях, хейтерстві, і пишуть ось ці коментарі про там знищення, що всі мають бути знищені. Більше ви це теж збираєте соцмереж? Це теж є доказами? Не ми, але наші партнерські організації. Так, і є кілька. Ми буквально нещодавно робили Twitter Space, такий про якраз по збору доказів. І наші експерти говорили про те, що це надзвичайно помічна штука. І скріни цих всіх коментарів не горять. Так, вони допомагають. Тому провокуйте. Нехай в соцмережах, нехай вони пишуть якомога більше цих своїх злобних коментарів, в яких видно, що їхній умисел як їхньої нації, та знищити українців, і в яких видно, що вони якраз заражені нацизмом. Щоб диктатор в нинішніх умовах 21-го століття опинився на лаві підсудних, навіть якщо він з Росії і не виїжджає з Росії, потрібно лише юридичний аспект чи потрібна політична воля світу? Безпосередньо все це пов'язано, звичайно, з політичною волею. Але оскільки більшість цивілізованих країн ратифікували Римський статут і визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тут уже питання не політичної волі, а інституційної пам'яті і включеності в цю систему міжнародного права. І, до речі, з цієї точки зору дуже важливо, щоб Україна також ратифікувала Римський статут. Тому що, з одного боку, ми покладаємо величезні надії на МКС, а з іншого боку, ми основний закон МКС, Римський статут, не ратифіковуємо, хоча знову-таки визнали юрисдикцію МКС в Україні. Тобто це така надзвичайно складна історія. В принципі, політичних аргументів в Україні вже нема, чому не ратифікувати, тому просто це треба взяти і зробити, і ми тут дуже сподіваємося на наш парламент, який таки проявить цю політичну волю, тому що трохи дивно очікувати політичної волі від всього світу, а самим її не проявляти. Тому я думаю, що ми вже підійшли до цього моменту, коли потрібно ратифікувати Римський статут і вступити в цю сім'ю народів, держав, які визнали ці правила регулювання війни і визнали, власне, саме міжнародне гуманітарне право. І крім того, це потрібно нам самим для того, щоб з чого ми почали розширити можливості нашої правоохоронної системи, кваліфікувати всі ці абсолютно весь та спектр воєнних злочинів, які чинить Росія в Україні. Україна не тільки зараз бореться і захищає весь світ від навіженої диктатури, та яка схиблена на нацизмі. Україна так само зараз формує абсолютно нові механізми протидії цьому. Ми так само в цій унікальній ситуації, коли наш досвід може стати панацеєю на майбутнє для світу. Тому нам наша пасіонарність настільки важлива і для інших країн постраждалих. Але все це треба доносити
і наші меседжі треба проговорювати і в тих країнах також, не тільки там, де, в принципі, нас і так підтримують. Тому і тут голоси потерпілих надзвичайно важливі, тому що вони можуть говорити тією мовою, яка буде зрозуміла. Іноді це мова емоцій, іноді це сльози, іноді це надзвичайно важко слухати. І ми бачимо, як я казала, в ОБСЄ, коли посли ридали, слухаючи Альону Лапчук, нічого так не працює, як ця емоція. Тому, власне, це один від поля, да, де ми збираємо свідчення, де ми документуємо, де ми знаходимо цих потерпілих. І до найвищих кабінетів, де ми надаємо слово цим потерпілим, ось це весь шлях, який проходить наша громадська організація, наші партнерські організації. Це іноді просто роздрив шаблону, тому що коли ти, наприклад, вчора в Бахмуті, а завтра тобі треба виступати у Відні чи в Газі, це іноді дуже, дуже складно. Тим більше зараз логістика дуже ускладнена для українців. Але доводиться це робити. Ну і, на щастя, зараз у нас є велика підтримка міжнародної спільноти, міжнародних донорів, які готові фінансувати такі проекти. І це надзвичайно цінно. Оль, я вам дуже дякую всій вашій команді. Дякую вам. І тому, що не один рік знаю, як ви працюєте. Я захоплені від ваших сил, але моє улюблене гасло – наша суперсила в тому, що ми українці. Вірю, що ми переможемо, ми всі віримо. І вірю, що ми таки Путіна побачимо на лаві підсудних. Я теж. І робимо для цього все. І тут журналістська робота теж надзвичайно важлива.